Перш ніж розказати правила фіналу, я хочу звернутися до команди «Бульк». Дайте мені свої руки. Утонули, я хочу, «Булька»? Я хочу сказати вам, що ви в жопі. Це, по-перше, так. А по-друге, ви сильні. Ні. Так. Ви сильні. Ви зможете. Так, ми баби. Я в вас вірю. І просто згодні. Фішка фіналу в тому, що у ньому насправді все перевертається з ніг на голову. Тому що у фіналі ви будете заробляти не один бал. А я буду давати бал за кожну правильну відповідь, яку ви дасте. А їх тут, повірте мені, не 5, не 10 і не 15, а більше. Розказую умови фіналу. Зараз на екранах з'явиться картина. Картина дуже велика, тому вона не влізе на один екран, вона буде розбита на два. Давай, ти тобто багато чого різного буде на двох екранах. Різні ребуси, якісь загадки, там малюночки. І будете вгадувати, що ж ми вам там загадали. Слова якісь, які поєднані однією темою. І як тільки я озвучу вам тему, хто перший натисне на кнопку, той і почне відповідати у фіналі. Фінал називається «Логічний пінг-понг», тому механіка виглядає так. Хто натиснув, дає відповідь, замовкає. Перехід ходу суперникам. Відповідь, замовкаєте. І так по одному слову ми будемо вгадувати. Аж поки ви не втомитеся, очі замиляться, і тоді я буду вже вас скеровувати, обнуливши черговість. Виведіть, будь ласка, зображення на екрани. Ми шукаємо столиці. Женя? Осло. Покажіть мені, де Осло. Ось. Осел. Осел. Осло. Приймається. Є. Так. Дублін. Дуб і блін. Дублін. Зараховано. Ви. Вашингтон. Покажи. Долар. Долар. Джордж Вашингтон. Вашингтон. Столиця Сполучених Штатів. Зараховано. Нідерландія. Мінськ. Де? Столиця Білорусі. От Героїв Дніпра, далі Мінськ. Оболонь. Мінська, так. Да. Так. Мінськ пропущено і Героїв Дніпра. Зараховую. Ви. Будапешт. Показують. Буда і паштет. Зараховано. Я скажу. Так. Монако, Моналіза і Ко. Приймається Монако. Ви. Вот это кто мужик, вот этот? Брюс Вілліс. Брюссель. Брюссель. Зараховую. Ваша черга. Сарай. Що? Сараєво. Сараєво, Боснія і Герцеговина. Зараховано. Далі. Остров Айсберг. Як українською можна сказати? Крига. Дякую, помогли. Крига. Ріга. Ріга. Все, більше так я вас витягувати не буду. Зараховано. Ви. Ватикан. Де? Вон вата і дівчата канкан танцюють. Ватикан. Зараховую. Панове, далі ви. Скажіть, як звати обезьянку із цього Аладдіна? А мапочку з Аладдіна звати Абу. Абу. А Абу да. Абу да. Абу да, приймаю. Є. Джамала і карта. Джакарта. Джакарта, Індонезія, приймаю. Ви. Столиця Канади. Торонто. Торонто? Ні. Монреаль. Блін. Монреаль – це Квебек. Камон! Да блін, ви з голови просто... Ванкувер? Ні, Ванкувер. Ні, Ванкувер, блін, в той бік. Оттава. Оттава, зараховую. Я обнуляю зараз вашу черговість відповідей, тому що все, я бачу обидві команди в ступорі. Зверніть, будь ласка, увагу ще разочок на City Light зі станціями метро. Європетровка. Ні. Оболонь, почав. Київ. Так, дякую, Київ зараховано, тому що це київське метро. А у нас було вже Київ, ти ж говорила. Ні, там був Мінськ. Ірка, Італіденка, Ірка. Каїр. Приймається Каїр. Дякуємо Дімі Коляденко та Ірі Білик за те, що вони здали нам Каїр. Про казаків вже було? Про казаків ще ніхто не сказав. Що вони кажуть? Слава Україні! Братислава! Братислава, зараховую. Що робить вовчиця? Вовчиця кормить. Кого? Ребенка. Уламиє. А легенда говорить, що... Ще. Рим. Рим, правильно. Ромул і Рем їх звали, так. Рим зараховую, є Італія. Дивимось далі. А що це за жирний мужик? О, до речі, ти пів слова щойно відгадала з цієї столиці. Алмата? Алмати?
Алжир. Алжир, правильно. Тому що Аладдін, а така, що за жирний мужик? Жирний Аладдін. Поправився трошечки. Алжир. Зараховую, джентльмени, залишилося три столиці. Где? Джіночка-робот, да. Її залишимо на десерт, ну і там група людей. Група людей. Так. А що? Я не знаю, що це за... Там зразу заховано дві столиці, там, де та група. Чий прапор? Данія. Фінляндія. А жителі цієї країни, відповідно? Фін... І там літера А, до речі, дуже недаремно стоїть. Афіни! Афіни! Афіни приймається. І, до речі, ви все правильно сказали, що це люди фіни, і там величезний фінський прапор, і столиця Фінляндії. Хельсінкі. Зараховано! Молодець! Хельсінкі. Хоч що-то я знаю. Залишилася одна столиця. Робот. Якби вона була живою жінкою, цей робот, то в неї було б три дуже відомі доньки. Кім Кардашьян. Софія! Софія! Столиця Болгарії. Софія! Ну що, закінчився цей феєричний фінальний батл. Я вас хочу привітати. Сумарно ви на двох, ну, на чотирьох, але ж команди дві, відгадали 21 столицю різних країн світу. Я нагадаю, що до фіналу ми підійшли із наступним рахунком. Команда «Бульк» мала 0. Команда «Глубуля» мала 4 бали. Дівчата відгадали 7 столиць. Хлопці – 14. Рахунок зустрічі – 14-11! Ви програли, а ви виграли! Це просто неймовірно феєричний камбек, який зробили хлопці команда «Бульк». Сьогодні у змаганні жіночої та чоловічої логіки перемагає логіка чоловіків. Єгор Крутоголов, Євген Смаригін сьогодні мужчини просто розшматували і пошматували у фіналі своїх чарівних колег по тизель-шоу. Яна Глушенко та Вікторія Булітко. Мене звати Сергій Притула. До зустрічі на новому каналі рівно за тиждень в ефірі шоу «Де логіка».